Пресвященні Владико, високоприподобні отче протоїлумене, преподобні всечесні отці, твої браття, сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні у найсвятішому місці Литви, перед чудотворною іконою Особрамської Богородиці, ми тут, у Вільнюсі, розпочинаємо святкування 400-річчя мученичої смерті святого священного мученика Йосафата. Властиво того, хто розпочав свій духовний шлях на вершину мучеництва саме тут, в цій обителі, яка знаходиться буквально кілька кроків звідси. Розпочинаємо цей візит, душпастицький візит у часі війни до зболеного українського народу, який силою військових обставин опинився тут, на цій литовській землі. Тут, на тій острій брамі, якось так по-особливому зустрічається минуле, сучасне і майбутнє. Якщо дивлятися в минуле, ми знаємо, що ця остра брама – це є залишки фортифікаційних споруд міського муру, давнього міського муру міста Вільнюса. Але ця Богородиця і навіть назва цієї брами, єдиної, яка залишилася, пов'язана з іменем Костянтина Острозького, який властиво і збудував цей монастир Святої Троїці, цей храм. Але подія, задля якої все це сталося і було збудоване, є теж дуже унікальна. 1514 року Костянтин Острозький, який очолював спільне військо українців, литовців, поляків, розгромив величезне російське військо, яке тоді налічувало, як кажуть історики, 80 тисяч. А з нашого боку було від 15 до 30 тисяч війська. І саме на честь цієї унікальної перемоги і повстав цей фортифікаційний і духовний комплекс тут у Вільно. Ми бачимо, як коли єднаються три народи, взивають до Бога про поміч, ми тоді є сильні і непереможні. Ми знаємо, що ця війна, яка сьогодні справді є найбільшою світовою бідою, розпочалася не минулого року, але 2014 року, якраз тоді, коли ми спогадували 500-ліття тієї битви під Оршею, яку переміг Костянтин Острозький. І це все повстало як велика подяка Богові і Пречистій Діві Марії. Якраз це дивне, славне Боже минуле ми зустрічаємо тут, в тому святому місці. Тут ми зустрічаємо по-особливо наше сьогодення. Бо нам так важливо сьогодні, тут, на тому місці, молитися за перемогу України. Це основна, найглибша молитва, яка лунає з уст мільйонів українців по цілому світу. Якраз цю літургію ми хочемо молитися в цьому наміренні. Скільки молитов почула, прийняла ця Богородиця в іконі Остробрамській. Нехай вона сьогодні прийме нашу молитву за перемогу України над російським несправедливим агресором і нападником. Але теж нам так потрібно, щоб в тій боротьбі ми знову не були самотні. Якраз це наша майбутня зустріч із владою Литви, з громадою Литви, буде мати на меті гуртувати цю єдність європейських народів у цій непростій, нерівній бурні. І ми віримо, що так, як це сталося 500 років тому, так воно станеться і сьогодні. Силою великої християнської загальнолюдської солідарності, спільного відчуття, що є добром, а що є злом. Але все це довершиться силою і благодаттю Святого Духа,
за мотами Пречистої Діви Марії. Але теж тут ми зустрічаємо майбутнє. Тому що завжди, коли стоїмо перед Божим обличчям, ми відчуваємо, що в Бога немає часу, немає минулого, майбутнього, сучасного, є вічне тепер. І то в майбутньому ми хочемо бачити вільну, незалежну Україну, Литву, Польщу, Білорусь. Усі ті народи, які віками приходять сюди, до цієї Богородиці, і благають кращу долю для своїх дітей. Ми сьогодні просимо, щоб Пречиста Діва Марія поблагословила всі наші добрі наміри, щоб в єднанні, в християнській солідарності і молитві ми могли довершити це велике діло. Діло перемоги добра над злом, життя над смертю і з тою доброю новиною, почутою тут від Богородиці, кожен потім вернувся до свого дому. Амінь. Слава Ісусу Христу!